Професіональна футбольна ліга представляє центральний матч 30-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 23-24. Що тут казати, то треба бачити. Фінал на стадіоні Сокіл у Стрію сьогодні. Матч за золоті медалі для дружби, матч честі для Скали 19-11, за яку зараз Звягель та Тарасівка вболівають на рівні з дійсно вболівальниками малиново-зелених, оскільки від результату сьогоднішнього матчу залежить їхня доля та доля розподілу місць у верхній трійці. У разі сьогоднішньої звитяги гостей, саме вони повезуть золото до Мирівки та відповідно пряму путівку в першу лігу, залишився позаду Звягель та Юксу, які боротимуться за вихід через матчі плей-офф із аутсайдерами першої ліги. От вже Максим Аверьянов у центрі поля вже готовий зробити перший удар по м'ячу, чекає свистка Андрія Шевчука, і матч розпочинається. Так, матч розпочинається. Стрияни розігрують круглого. Показ нам Дмитра Чирикала, головного тренера команди із Мирівки. Козаков на підборі. Закидання на правий фланг, на Кубу. Куба скидає головою в напрямку на Сомова. Сомов пробиває по воротах. І ні. Все-таки блокує там Костянтин Солопчук. На пару із Олександром Гудан. Так, тут Яната пішов у підкат. І тут Солопчук насправді класно згрупувався і не допустив те, що м'яч може так посрадницьки опинитися у його воротах, і кутовий заробляють з правого флангу. Подача буде з кутового. Іде подача. Тут на м'ячі, на підборі. Зараз цікаво, хто буде. Першими гравці дружби. Тут така метушня у штрафній стрийської команди. Дивимося, як це відбувалося. З дальньої відстані пробиває десятка дружби. Тут далі боротьба триває. Це не той матч, це матч до одної помилки. А тут закидання в штрафну зону Стриян. Розвертається тут Порохня. Удар по воротах. Солопчук тут відбиває. Пробиває по воротах хтось із гравців дружби. Давайте дивитися, що тут відбувалося. Пробиває по воротах, так Іван Сомов пробиває по воротах. Фомін повертає м'яч назад. Джокер стрийської скли 19-11. Микита Фомін, насправді, особисто для мене це відкриття другого кола. І дає свисток арбітер, дає свисток на перерву Андрій Шевчук. Рахунок 0-0 у нас у першому таймі. Тож, друзі, повертаємося ми до Стрия. Закидання в атаку у напрямку на Данила Колесника. Колесник з м'ячем. Колесник ходить в штрафну зону. Колесник простір в штрафну зону. Боротьба в штрафній. Небезпечно. І тут боротьба триває. Метушня в штрафній. Стриян в Грищенко. Грищенко пробиває по воротах, блокується цей удар, і Лебедєв виносить від гріха подалі круглого. І другим темпом зараз вже буде позиційна атака мирівців тривати. Ось от вам і поява Данила Колесника. Футболіст, який прийшов сюди з прем'єр-ліги, з прем'єр-лігового Минаєв. Бачимо, що стріяни, навіть якщо вони отримують м'яч, якщо отримають, власне, можливість бігати, намагаються все одно надати перевагу збереженню компактності. Тут в штрафній зоні входить в штрафну зону гравець дружби. Подача в штрафну зону, удар по воротах головою. І 1-0. У нас 0-1 у поєдинку. Дружба відкриває рахунок. Є у нас перший гол. Багато я говорив про те, що в нас все може змінитись від одного голу. І зараз турнірна таблиця перевертається з ніг до голови. Дивимося, що відбувалося. Недоля. Прийшов тут Яната. Яната опинився на газоні. Подача і без опіки. Залишився Андрій Сторчов. Дивимося за стандартом. Подача в штрафну зону, удар по воротах знову відбувається, але тут же Солопчук забирає м'яч до своїх рук, і в тій боротьбі він не опускає і дає можливість грати. Дивимося зараз на футбольне поле, в нас гра триває, тут виходить Татаренко з штрафної зони, поки ми дивилися на повтор цього моменту, там Лук'янченко міг зрівнювати рахунок. Іванченко тягне м'яч, Іванченко накручує одного з своїх суперників. Лебедєв з дальньої відстані пробиває по воротах. І тут Татаренко забирає м'яч до своїх рук. Впевнено відбулося. Дивимося повтор епізоду. Лебедєв з дальньої відстані пробиває. Лебедєв вибиває м'яч далеко в штрафну зону, в боротьбу. Боротьба триває в штрафній зоні. Руденко тут і Яната. І триває атака. Руденко підсковзується. Дивимося, що тут відбувається. Лук'янченко приходить, Лук'янченко падає. І що відбувається? Піднімає руку арбітер, він не вказує на пенальті, він, мабуть, десь жовту за симуляцію. Так, жовта за симуляцію. Дивимося, що тут відбувається. Уважно. Тут важко з першого погляду сказати, чи чіпляв він Лук'янченко. Ну, тут же і Солопчук іде, тут остання атака, фінальний штурм. Все або нічого.
Тут потрібно підвестись просто на я не знаю, друзі, що відбувається. Подача, закидання в штрафну зону. Виграють боротьбу «Дружба». Так, «Дружба» – чемпіон другої ліги сезону 2023-24. Команда з Миріки перемагає «Скалу» 19-11. І ми бачимо це святкування, цю бурю емоцій.